Майже 864 мільйони гривень планують витратити на ремонт доріг місцевого значення на Кіровоградщині у 2023 році. Перелік шляхопроводів вже затверджений. Нині виконавці чекають настання сприятливих погодних умов. Найдовша ділянка, яку планують відновити, протяжністю у 4,5 кілометри у Кропивницькому районі. Про це повідомили в обласному департаменті інфраструктури. Також у відомстві зазначили, що торік скоротилася кількість внутрішньообласних та міжобласних автобусних рейсів. Якщо говорити про міжобласні автобусні маршрути, то на початок 2022 року у нас було 84 міжобласні автобусні маршрути. Наразі у нас 39 міжобласних автобусних маршрутів. Тобто майже в два рази міжобласні маршрути скоротилися. Ми розуміємо, це от якраз дана ситуація пов'язана саме з тенденцією військових дій. Міжнародні маршрути у нас було на початок 2022 року 16 міжнародних маршрутів, наразі 14, тобто ситуація стала, міжнародні маршрути діють.